Всім доброго дня і ще раз. Андрій розказав про наші новинки, а я хочу вам розповісти про наші гібриди, які заслуговують вашої уваги, щоб ви побачили ці гібриди. Ці гібриди продаються вже не перший рік, такі, як ви знаєте, Барбі, Мінтос, Дементіо, Блонді. На цьому демо-ділянці ми хочемо вам представити такі гібриди, як Барбі, Дементіо і Любов. Гібрид Барбі. Гібрид 52-54 дня після висадки розсади, вік розсади 60 днів. Плоди 3-4 дольчасті, маса плоду в середньому 180-220 грам. Переваги цього гібрида, що цей гібрид можна вирощувати як в відкритому ґрунті, так і в закритому ґрунті. Особливість цього гібрида, що він стійкий до фузоріозного ув'ядання. Можете подивитися на ділянку, ви бачите, що рослина потужна, мощна і на ній немає хвороб. Також перевага цього гібрида, що порівняно з другими гібридами, що цей гібрид в закритому ґрунті можна формувати в два стебла, що він витримує формування в два стебла. Також цей гібрид, якщо взяти на вагу, в середньому, я вже казав, 180-220 грам, і стінка в нього, ну, самі бачите, не тонка і не товста, да, вище середнього. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.